собачка. Привіт! Як ти? Господи, Боже! Бідний пес, ходи до мене. Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи. Будеш їстеньки. Пішли, я тебе нагодую. Пес! Пес. На, на, на. Смачного, пан пес. Я розумію, що це не росіяни, вони не такі смачні. Але тримай. А тут багато нема насправді. Тут ось... Боже, Боже, на, на, на. Ой, аж за палець мене вкусив. Ти хороший пес. Хороший пес, хороший. Тримай. Так, вибачай. Їж. Ось ще шматочок. На. Смачного, пан пес. Боже, який голодний. Росіяни закінчились, і пес зголоднів. Я мушу їхати, пес. Я тебе не можу забрати. Але я впевнений, що в тебе все буде гаразд. Прийдуть твої власники. Можливо, вони навіть відео це побачать.